Прибога, ті приїбані запхи. Я то нормальні половицю живота стратим. Я просто мусимо там справити стендап. Я коли сам прийшов на Словенську, прийшов сам границю, то було цеца таких 9 айфонів дозаду. Гей. А говорим, що надихав сам са так. Європа. А пан ведла, що чо? Ні. Почувайте. Зараз зайдете на цесту, потім на дільницю, яка ще не поставлена, гей. Стали ровно, потім прийдете запхи, а коли вже будете в Ракуску, там уж єдно, де відбочите, добре? Мене страшно серете запхи, видите, я кожен крат в септембрі прийдем к ним, а говорим, що то не можна. Є то можна, а кожен рік дальша нова, горша, я же, може, то може бути ще горше. Ну, не скудочно, ви постаті, ако ми сме обичайні люди, а стали стоїмо в тих запхах, що мене страшно серет, тому що, видите, хто не стоїть в тих запхах? Богаті люди, гей? Вони просто нікам не понагляються. Ну, зрейма є ще люди бездомова, гей, вони теж нікам не понагляються. Але ми сме тен, та вирст, ктора є в среді, гей, ктора снажиться, будь достатися ку тим, або ку тим, гей, также. А чоловік страца там час, страца кусок свого живота. Познайте тих родичок, що не ведя, колко має років їх діти, то є класика. Он дойде дома, ну чо, Адамко, приправені сість до школи? Але от скуш, на університу ходім. То су приєбані запхи, стратили ми пол живота. Але видите, в чому є добре ті запхи? Предуже вони, по статі, вас ведя зобудіть. Предуже ми спимо в тих запхах, в цьому животі, по статі. Предуже наш цілий живот є дом, праца, дом, праца, дом, праца. Хорватсько. Дом, праца, дом, праца, дом, праца, гей. Также, а та запха уможнює вам прибудіться, що ви нормально же стоїте, а же чого ту стоїм при Бога? Наче то потребуємо? Наче там трепаться до тієї праці, гей? А зачніть на тому GPS-і, же рихлейша цеста домов, рихлейша цеста домов. Я сам нормально вже доїбав свій GPS так, що він мені посила понуки працовні трошку ближче к моєму дому. Або просто пренайом біту ближче до праці. Або кеть, а й то тебе не віговує, так єдносмеровий лісток, ти приєбані цудзінець. Та ні. Нічого вибір з того. Але ще лепше, кеби ми сме не давали політикам приходзати ті запхи, аби вони стали теж в тих запхах. Видите, представить, кеби політик так-то пробудился, же, чо ту робим до псей матери? То ако можем кламать людей? Ако можем толко краднуть? А просто нормально виступи з авто, а пойди пешо. Гей? Втеді сте по радіо почуєте, же ходець, надає нотки, дайте позор, гей? А видите, при чому власа дає нотка? Прежде там стачі іба єдного дебіла, а справі запку на цілу годину. Але ясно, що його зразі авто, класика, ніякий тен баворак, X7, він достанеться до неба, там його чака Петер, а він же, ого, Петер, агой, агой, ну чо, то є рай? Рай, ту маєш його, а тому є дільниця до нього, ще не поставлено до конца. Але ти дай мені свій глас, а можеш чакати. А ти чакаш, єдна презентація айфона, друга презентація айфона, а стала ніч, а ти кукашся, вже почувайте, але то не візрак рай. То є центр пекла, при Бога, я сам достався до центру пекла. А в тому моменті зобудітеся, в тому авті вісті, фух, добре, добре, добре. Але вісті уж нені шофер, вісті там сполуяздець, на тому бавораку. А ви ж позираєте, а за волантом сидить ніякий шашо. А ви ж, веш шоферувати? Ну я не вім, де мам зачать. Є то автомат? Ні, то є мануал, мусиш сам шетко робити. Ноу, окей. Добре, добре, добре. Главне, аби ми не зразили нікого з людей, добре? Добре, кеть то не буде мафіан. Чо? Ні, ніч. Ага, позрі, на дільниці до єднотки, бега акурат, мафіан. Зразимо його? Ні, а зачне наганять того мафіана на тому ауті. А вісте, але не зразі його, але треба. А он на місто того мафіана зразі парламент, розібе цілу владу, гей? Тен мафіан утіче, лен на задку ма ешпезетки, 363, гей? Ви виступите з авто з ним, позирайте, роз'єбане авто, роз'єбане то целе, а он же, can I do one time, next time?
А ви заводитеся за це. Заводитеся где? В тій приїбаній запхі. Хавете? А уж стоїте, а ту в лавом пруге стоїть великий каміон. Вісті, але ви не можете стати в тому лавом пруге. Але то є прогресивне, що ти віш о том. А зрейме вам говорить та жена, яка є за волантом. Вісті, ого. Так же, тен каміон, а на ньому пише великими письменками, що транс. Європа. Прето не язді в Руску, є заказане. А ви на ту шоферку позираєте, а вона так-то вам закиває. А ви видите, що вона має рукавицю Таноса, гей? Але ти не маєш таку силу, а вона же, але мам. А зачина вкладати ті кам'янки, Black Lives Matter, фемінізм, body positive, ага, позріся, зелені, Greenpeace. Ні, то не даш, то не даш. П'ятий кам'янок, де си зобрала? У Бориса Колара. Child free, child free. А воно уж так-то чака, а ти ні, просив, я не хочу заводитися засе, а бам, а вісті засе в тій приїбаній запхі. А уж віте, що, по статі, то є єдно, главне, аби цеста розширувалась, аби кожен знайшов свій пруг, а нікому не натлачили зме, гей? А добре віте, що, по статі, смером на виход, ділниця уж, по статі, нені, горща цеста там є, а на конці вас чака парковіско, ктори волася комунізмус, на ктором є грдзавата Волга, гей? Takže to už v podstate, není otázka, to skôr je chrobak do vašej hlavy, že kde chcete pozerať toto video so slovenským divingom, hej? Buď v zápche do Rakúska, alebo na parkovisku na východe. Hlavne, aby nie na záchode, hej? Pretože mali ste zápchu v bruche. Ďakujem veľmi pekne. Buď v zápche do Rakúska, або на парковиську на виході. Головне, аби не на заході, гей, предуже мали ці запху в брухи.